Вони стояли за Маріуполем, їх там крили так градом, що їх дуже багато загинуло. Він мав малесенького ножика, каже, вирив ямку. Якби, каже, не вирив ту ямку і калачком в нього не ліг, то, каже, було б, був би він і там поліг. Сталося їх, не знаю, скільки чоловік, і вони вийшли на Маріуполь. Чоловік 10, напевно, їх лишилося. 31-річний військовослужбовець Василь Візантій служить з 2016 року. Є учасником АТО ООС. На початку повномасштабного вторгнення був в Маріуполі, де й отримав поранення 18 березня. Ногу відірвало. Осколкові є, ще треба повитягувати їх. Ми з ним 18-го мали вийти на зв'язок, і він не вийшов. Я зразу поняла, що щось сталося. Ревіла день і ніч. Я не спала ночами. Мені вилазять ці болячки. Але живий. Хай без ноги, але він живий і дома. Про життя та службу в Маріуполі згадує таке. Паршиво жили. Що їли? Раз в сутки каші чуть-чуть. Черпачок, а то й пів. Воду з річки пили, блін, як там, де трупів куча було проведено, було туди. Ну, кипітили її, пили. А що було робити, щоб не здохнути? Якось так і жили. Там що там нормального могло бути, як гору тримняли землею? Нічого. І там куча м'яса була. Жителів мало ми бачили, але вони були. Здавали позиції, блін. Ну, хватало тих всіх предателів. Там що, комусь довіряти можна? Василь каже, що назавжди закарбується у пам'яті. Азовсталь, ну, це не забудеться. Прийшов приказ, ми побили, поламали оружие. Здалися, кілометри пішки йшли, шманали нас там везде. На Іллінівку так сіли по автобусах і поїхали. Як там могли ставитися? Як до собак? Нормально ставитись там не ставились. Ну і бити мене ні разу не вдарили, якщо чесно. Але голодом морили там досить нормальну воду, з якоїсь теж болота возили, блін. Що і пити невозможно було. Люди в оморок падали. Про те, що син у полоні, каже Ольга Варфоломєєва, дізналася із російського телебачення. У полоні Василь пробув з 18 травня по 29 червня. Побачили, як русські виложили, що в полон вони здалися, як він проходив фільтрацію, то я вже бачила, що він живий, що він в полоні. Не почала писати кругом, куди можна і не можна. З такими зусиллями і витягнула його, що попав мені в перший список обміну. Мати каже, Василь сильно змінився за час війни. Психіка не та, мова не та, взагалі. Не можна нічого сказати, матюкається багато. Видно, там вони привикли так добре. Похудав на 30 кілограм на Азовсталі. Щоб я щось спиталася, щоб розказав, можу щось почути, що комусь з друзів може поділитися. А так трудно від нього щось добитися. Наразі сім'я шукає медзаклади та тих, хто б допоміг покращити стан здоров'я бійця. В нього та нога прострілена, що сталася тоді, була в ній осколки були, він ще сам собі доставав з-під коліна внизу. Ключиця взаді в осколках, в печінки осколок, під желудком брюшні полості, в бедрі бетон позаростав між пальцями. Ще де бетон, він ж не дає глянути. Голова, бачу, вся в шрамах, 5 контузій. Глуховатий, голосно говорить і сліпота. Василь каже, з нетерпінням чекає на перемогу. Ми зі всіма побратимами нап'ємося добре. Салюти будемо пускати. По-любому. Всі кучою зберемося. Валерія Ковальчук, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.